Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі короткий огляд таких тем. Хмельницькі депутати проголосували за об'єднання міських поліклінік у єдине комунальне підприємство. Газові котли заборонили встановлювати у ядках Різдвяного ярмарку у Хмельницькому. Сьогодні на підприємстві «Адвіс», що у Хмельницькому, горіли меблеві склади. Рятувальники назвали ймовірну причину займання. Депутати Хмельницької міської ради підтримали створення комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр». Для цього об'єднають 4 поліклініки та міський лікувально-діагностичний центр. За таке рішення проголосувало 30 депутатів із 36 зареєстрованих на сьогоднішній позачерговій сесії. Подробиці далі у сюжеті. Рішення про об'єднання прийняли, щоб уникнути ризиків банкрутства та конкуренції з приватними медичними закладами. Про це розповідає депутат міської ради та головний лікар комунального підприємства «Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги №2» Людмила Головко. Місто знайшло оптимальний варіант, як об'єднати оцих всі 5 амбулаторних закладів допомоги вторинної і створити один заклад, коли буде можливість замінити, наприклад, от немає вузького спеціаліста ЛОР, наприклад, в одній поліклініці. Установі. Тоді можна скористатися вузьким спеціалістом в іншому мікрорайоні. Це буде один заклад, який може дати послуги діагностичні, консультативні для всіх мешканців міста. За її словами, пацієнти самі обиратимуть лікаря, до якого хочуть потрапити на прийом, незалежно від мікрорайону, де проживають. Зараз буде оплата за послугу, і ви можете вибрати собі вузького спеціаліста чи в другій поліклініці, чи там, наприклад, в першій. І оплата йде все одно в оцей заклад комунальний вторинної ланки, цей лікувально-діагностичний центр. Депутат Хмельницької міської ради Лев Бірюк каже, що об'єднання порушує конституційні права та закон про охорону здоров'я. Висновок нашого юридичного відділу Хмельницької міської ради. В ході проведеної правової експертизи виявлено, що проєктом рішення порушується внести на розгляд сесії міської ради і так далі, і так далі. Конституція України та закон України, основи законодавства України про охорону здоров'я. Далі перераховуються статті Конституції, далі перераховуються статті законів, і не тільки цього закону, а й інших законів, які порушуються саме такою реорганізацією. Поставлені такі умови, такі, що працювати просто неможливо з вами. Тому я не здивуюся, що тут 6.1 пункт говорить про те, що завтра треба буде знов звільнювати або брати на роботу. Скорочення медичних працівників після реорганізації не передбачається. За словами начальника управління охорони здоров'я Бориса Ткача, при об'єднанні можливе скорочення адміністративного, господарського і фінансового апарату. Їх обіцяють працевлаштувати. Всі заклади як працювали, так і будуть працювати в рамках одного єдиного комунального підприємства «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр». Робиться це для збереження існуючої мережі закладів охорони здоров'я, для, скажімо так, уніфікації, координації їх діяльності, для одних єдиних фінансових розрахунків, якщо тарифи на якісь послуги будуть встановлюватися. Тобто кожен заклад, він залишається функціонувати як структурний підрозділ одного єдиного комунального підприємства. До 1 липня комунальне підприємство «Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр» має укласти договір з Національною службою здоров'я по обслуговуванню вторинної амбулаторної ланки. Леся Боровець, Олександр Горішевський, новини «Поділляцентр». Емоційного тиску на представницю приходу Доброгорської Свято-Миколаївської церкви, благочинний храмів Хмельницького району, Української православної церкви, Московського патріархату отець Володимир не вчиняв. Про це у телефонній розмові він повідомив нашій кореспонденці. Каже, хотів поспілкуватись з прихожанами церкви. Я ні до кого Доброгорщини не дзвонив, був один дзвінок до касіра, де я просив їх, що хотів би зустрітися з людьми і поспілкуватися. Це ще єдине, що було. Все решта – брехня. Нагадаю, настоятель Доброгорської Свято-Миколаївської церкви Олександр Буланов повідомив, священнослужитель в телефонній розмові емоційно тиснув на представницю церковної громади в селі Доброгорща та звинувачував його та прихожан в порушенні церковних канонів.
Телефонували нашому бухгалтеру нашої общини, наш благочинець Московського патріархату отець Володимир, і казав цій жінці, що наш приход порушує багато канонів. В мене таке відчуття, що її залякували. Колишній владика сказав, що приїде на службу для того, аби пояснити народу, що ми помиляємось, що я неправильно вчинив. Як це буде вирішуватись, я не знаю. За його словами, благочинець храмів отець Володимир у неділю 30 грудня пообіцяв приїхати на службу до церкви в селі Доброгорща. Нагадаю, 25 грудня весь церковний приход Свято-Миколаївської церкви, що раніше входила до Московського патріархату, об'єдналась з Українською помісною православною церквою. Прихожани ще однієї церкви, яка належить Московському патріархату, виявили бажання приєднатись до Хмельницької єпархії Православної церкви України. Про це нам телефоном повідомив митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський Антоній. За його словами, це парафіяни церкви на честь ікони Божої Матері Неопалима Купіна. Вона знаходиться на території Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області. З відповідним рішенням прихожани церкви звернулись до митрополита Хмельницького та Кам'янець-Подільського Антонія. Сьогодні іще одна громада, тобто друга, офіційно приєдналася до Православної церкви України. Це громада міста Хмельницького в ім'я ікони Божої Матері Неопалима Купіна разом з настоятелем, священником, протоієреєм отцом Юрієм Тимощуком. Вони провели самі збори, між собою громада прийняла там своє рішення, а мене вже на постфактум запросили підписати чи не підписати прохання про прийом до Православної церкви України, яка утворилась 15 грудня. Відсутність засобів для пожежогасіння є основним порушенням на новорічному ярмарку у Хмельницькому. Про це повідомив провідний фахівець Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Сікорський. За його словами, рейд із залученням фахівців провели у зв'язку зі збільшенням пожеж на об'єктах тимчасової торгівлі. Деталі у сюжеті. Олександр водночас є продавцем і власником у Ятці на новорічному ярмарку, де готує глінтвейн. Я знаю, що в мене йде електрообладнання. Ми робили заземлення спеціально, щоб не було ніяких проблем з електрикою. В плані газових балонів ми їх просто не використовуємо. Так, я впевнений в безпеці своїй і в моїх відвідувачів, моїх клієнтів. Інструктажу щодо поводження з засобами для пожежогасіння Олександр не проходив, і вогнегасника у нього немає. Відповідно до законодавства, прям спеціальних курсів, щоб я відкрив, наприклад, торгову точку і йти навчатися правилам пожежогасіння, такого немає. Один із пунктів правил зазначає, що керівник суб'єкту господарювання повинен пройти спеціальне навчання з питань пожежної безпеки. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з представниками комунальних підприємств міста провели інформаційну роз'яснювальну роботу на новорічному ярмарку. Основне порушення, яке виявили – відсутність вогнегасників. У зв'язку із збільшенням кількості пожеж на об'єктах тимчасової торгівлі, а саме з подіями останніми, які сталися в Львові, сьогодні ми спільно з органами виконавчої влади провели рейд в місті Хмельницькому, під час якого провели інформаційну роз'яснювальну роботу з підприємцями, які організували ярмарку на центральній алеї міста. Під час проведення рейду було встановлено, що не всі об'єкти забезпечені первинними засобами пожежогасіння, також допускається встановлення тимчасових електромереж. Керівникам об'єктів було наголошено на порушеннях і вони пообіцяли усунути їх найближчий термін. Нагадаю, 22 грудня на різдвяному ярмарку, що розгорнувся на Центральному проспекті Свободи у Львові, в одному з будиночків вибухнув газовий балон, у результаті чого травмувалися 5 працівників ярмарку. Михайло Жила, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Ймовірна причина сьогоднішньої пожежі на підприємстві «Адвіс», що в обласному центрі – коротке замикання. Про це повідомив начальник чергового відділення 2-ї Державної пожежно-рятувальної частини міста Максим Кучер. За його словами, на місці пожежі рятувальники гасили складські та підсобні приміщення, які здавалися в оренду.
О 8:39 ранку поступило повідомлення про те, що горять складські приміщення на території заводу «Адвіс». Тут горіли підсобні приміщення. Обгорілі балки, вигорілі простінки. Полум'я могло перекинутись на сусідні складські приміщення. До місця пожежі прибули 7 підрозділів надзвичайників. Частина з них – для підстраховки через велику площу підприємства. Про це розповідає перший заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області. При прибутті на місце пожежі було встановлено, що полум'ям охоплено підсобні приміщення на площі 30 метрів квадратних. До місця пожежі було направлено 7 одиниць техніки та 30 чоловік особового складу. Завдяки вмілим та професійним діям особового складу пожежу вдалося ліквідувати в тих об'ємах, яких вона набула до прибуття на місце пожежі. Ймовірна причина пожежі встановлюється, але, скоріш всього, це замикання коротке замкнення електромережі. Людей не було потерпілих. Пошкоджено тільки матеріальне майно у вигляді дерев'яних заготовок до мебелі. Пожежу на підприємстві ліквідували за 5 хвилин. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. До побачення!